Вітаю в прямому ефірі «Звіти наживо». Спеціальний проєкт. Щомісяця у цій студії, звітують керівники або чиновники різних рівнів. Нас можна дивитися в ефірі цифрового мовлення, на нашій сторінці у Facebook та на сайті МК «Суспільне медіа». Сьогоднішня програма буде присвячена реформі органів юстиції. На що спрямоване реформування органів юстиції в Україні і на Миколаївщині, зокрема? Люди і установи скорочуються, а що буде з якістю та обсягами послуг? Це основне питання сьогоднішньої програми. І наш гість – Роман Возняк, заступник начальника Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Миколаївській області. Вітаю вас. Вітаю. Крім мене, запитання гостю ставитимуть наші колеги-журналісти. Тетяна Степанова, журналістка. Володимир Лисюк, журналіст-волонтер. Вітаю. Наталія Барбарош, членкиня Національної спілки журналістів України. Наталія Чкалова, журналістка-волонтерка. Трохи згодом я запропоную вам, шановні глядачі, долучитися до розмови телефоном студії. Він незмінний, ви будете бачити його номер на екранах. А зараз, перш ніж надати перше слово нашому гостю, стисла візитівка, основні віхи професійного життя нашого сьогоднішнього гостя. Будь ласка. Роман Возняк народився в 1981 році в селищі міського типу Казанка Миколаївської області. У 1998-му закінчив місцеву загальноосвітню школу номер 2. Вступив до Одеської національної юридичної академії на спеціальність «Правознавство». З 25 січня 2001 року ще студентом почав працювати в органах юстиції Миколаївської області. У 2004 році закінчив Одеську національну юридичну академію, здобув кваліфікацію «юрист». Продовжив працювати в органах юстиції. З 28 березня 2014 року обіймав посаду начальника Головного територіального управління юстиції в Миколаївській області. У 2017 році здобув другу вищу освіту у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили за кваліфікацією магістр державного управління. Наприкінці 2019 року обійняв посаду заступника начальника Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Миколаївській області. Одружений, має доньку. Звіти наживо в прямому ефірі. Зараз я пропоную вам, Романе, 5 хвилин для того, щоб розповісти все, що ви бажаєте за необхідне, про те, що зроблено вами і вашою структурою в минулому році, що зроблено і що планується зробити в цьому році. Це єдиний монолог, коли ви говорите те, що вважаєте за потрібне, а решта часу будете відповідати на запитання. 5 хвилин, будь ласка, на екран, таймер і, будь ласка. Дякую. Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що команда Миколаївської юстиції забезпечила у 2019 році виконання 100% того плану дій, який ми ставили перед собою, який ми ставили, звітуючи попереднього року в цій студії в «Звіті наживо». Ми забезпечили повну реалізацію проєкту «Чужих дітей не буває», а саме забезпечили ретельне підвищення стану, забезпечення виконання рішень суду щодо стягнення аліментів. Ми забезпечили надвеликі надходження щодо виконання рішень суду по стягненню заборгованості з заробітної плати. Наші працівники разом з арбітражними керуючими зробили, я можу сказати, історичний рух в тому, що було забезпечено ліквідація більше ніж 92 мільйони гривень заборгованості заробітної плати перед нашими корабелями. Я хочу зазначити, що наші нотарі, вони в повному об'ємі забезпечили надання нотаріальних послуг, нотаріальних навіть в тих районах, де не було державних нотаріусів. Ми забезпечили завдяки роботі приватного нотаріату і завдяки виконанню обов'язків певних нотарів, які з інших територіальних підрозділів приїжджали і забезпечили на місця. Але 9 жовтня 2019 року урядом було прийнято рішення щодо реформування органів юстиції. 870 постанова Кабінету міністрів України зазначила, що
у нас в Україні створено 8 міжрегіональних управлінь юстиції замість колишніх головних територіальних управлінь юстиції. На сьогоднішній день на півдні України створено південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції міста Одеса, яка розповсюджує свою юрисдикцію на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, Одеської, Миколаївської і Херсонської області. Я хотів би зазначити, що всі структурні підрозділи, які забезпечують безпосередній контакт з людиною, з громадянином, з особою без громадянства, вони як працювали на високому рівні, так і працюють, і їх майже реформа не торкнулася. Реформа торкнулася саме апаратної надбудови апаратів головних територіальних управлінь юстиції. Саме сьогодні держава поставила перед собою метою мінімізувати адміністративні витрати на чиновників. Ми поставили собі завдання перед суспільством, перед європейською спільнотою, що ми зменшимо адміністративний апарат, ми зменшимо цю адміністративну надбудову для того, щоб можна було акумулювати бюджетні кошти і забезпечити сталий розвиток державних інституцій. Я хочу всіх заспокоїти, так як ми і говорили після 9 жовтня, що ми зробимо все для того, щоб людина, простий набувач державний послуг, він ніякому разі не відчув на собі те, що відбувається, яке скорочення, яке зреформування. І сьогодні жодна нотаріальна контора, сьогодні жодні відео державної реєстрації актів цивільного стану, сьогодні жодний відео державної виконавчої служби не знизив ефективність роботи. Ефективність роботи залишилась на високому рівні. Так, апарати головних територіальних управлінь юстиції ліквідовано. Сьогодні створений єдиний апарат в місті Одеса. Південного міжрегіонального управління юстиції. На територіях відбулося кабінетне розміщення певних відділів, структурних відділів Південного міжрегіонального управління юстиції. У нас залишилися відділи з питань роботи нотаріату, у нас залишився відділ з питань банкрутства, у нас залишився структурний підрозділ, який займається державною реєстрацією засобів масової інформації громадських формувань, у нас залишився відділ з питань судової роботи і міжнародного співробітництва, у нас залишився обласний відділ державної реєстрації актів цивільного стану і, безумовно, архів відділів ДРАС. Тобто ті безпосередні підрозділи, які забезпечують функціонування державних сервісів. Держава брала перед собою відповідальність створити конкурентоздатні сервіси. І ми сьогодні доводимо, що держава – це є надійний партнер громадянина в виконанні тих чи інших завдань і в реалізації прав громадянинам. І органи юстиції забезпечують цей високоякісний сервіс на тому рівні, на якому від нас очікує суспільство. Ми брали на себе цю відповідальність, ми виконували свої обіцянки і ми далі продовжуємо їх виконувати. Так буде завжди. І з випередженням. Чудово. Кілька запитань моїх ви випередили, але ми обов'язково до них ще повернемося. Ну, а зараз для початку розмови пропонуємо відеосюжет. У нас зазвичай в цій частині програми має бути сюжет про топ-проблему. Ну, власне, якщо можна назвати топ-проблемою процес реформування, це чи проблема, чи позитивний процес, поки що можливо рано казати, остаточно, тобто процес триває. І тим не менш, як ви згадали після рішення у жовтні, власне, я можу зацитувати деяку частину постанови Кабінету міністрів від 9 жовтня 2019 року, номер 870, і проілюструємо її на екранах. Отже, зокрема, в цій постанові йдеться: «Міжрегіональні територіальні органи Міністерства юстиції, що створюються згідно з пунктом 2 цієї постанови, є правонаступниками територіальних органів Міністерства юстиції, які ліквідуються згідно з пунктом 1. Як ви вже сказали, 8 нових структур створено, і в тому числі Південне, котрі опікуються в тому числі і Миколаївською областю. Одне з рішень, один з результатів цієї постанови – це створення будинків юстиції у обласних центрах. І саме із будинком юстиції, розташованим у Миколаєві, сьогодні мої колеги Катерина Лисюк та Юлія Філімон знайомилися. Після прийняття 9 грудня 2019 року Кабінету міністрів рішення про ліквідацію територіальних органів Міністерства юстиції України та створення міжрегіональних територіальних органів юстиції, 20 грудня 2019 року в Миколаєві відкрився будинок юстиції. Заклад працює за принципом єдиного вікна та електронної черги.
В одному приміщенні розмістилися такі структури – Управління Державної виконавчої служби, Центр виконання рішень, Open Space та Державна нотаріальна контора. У Державній нотаріальній конторі працює два державні нотаріуси, консультант та три помічники. Наша нотаріальна контора спеціалізується більше на заповітах, договорах, правочинах, довіреності, засвідчуємо справжність підпису, вірність копій на документах. В основному видаємо свідоцтво про право на спадщину. Оформлюється після смерті людини. Подати заяву про прийняття спадщини ми маємо до 6 місяців. Встановлюється круг спадкоємців. Спадщина буває як за законом, так і за заповітом. З дня відкриття будинку юстиції в Open Space було прийнято 63 заяви на реєстрацію шлюбу, 33 заяви на розлучення, 115 громадян отримали консультації з питань держреєстрації цивільного стану та видано майже 200 документів. Open Space – це відкритий простір, сервіс європейського стилю. Відповідно до його ідеї, громадяни повинні отримувати послуги зручно, відкрито та прозоро. Різноманітні послуги – від подачі заяви на реєстрацію шлюбу, розірвання шлюбу, зміни імені, отримання повторних документів, отримання витягів з державного реєстру актів цивільного стану громадян, реєстрація електронного постелю. Управління Державної виконавчої служби та, відповідно, Центр виконання рішень раніше розміщувалися за різними адресами в орендованих приміщеннях. Тепер ці структури знаходяться під одним дахом, і громадяни можуть без черг отримати послуги у сфері примусового виконання судових та інших рішень. Громадянин отримав рішення суду, то він, відповідно, є процес виконання, коли він його пред'являє до відповідного органу Державної виконавчої служби. Якщо у нього виникають деякі питання, і він їх не може вирішити на місці з безпосереднім керівництвом або з безпосереднім державним виконавцем у районному відділі Державної виконавчої служби, то він, відповідно, може звернутися і отримати кваліфікаційну допомогу від наших спеціалістів або працівників нашого управління. За словами Наталі Семчук, через новорічно-різдвяні свята кількість громадян, які зверталися, поменшало. Але цього місяця, щотижня, до управління звертаються близько 50 громадян. Катерина Лисюк, Юлія Філімон, «Звіти наживо». Звіти наживо в прямому ефірі. Я можу оголосити і нагадати нашим глядачам телефон студії 76-92-33. Він незмінний. Буквально за кілька хвилин ми зможемо прийняти ваші дзвінки, запитання, побажання. Ви сказали, що результатом реформи в жодному разі не мало і не може стати скорочення послуг та зниження якості послуг для громадян. Я хотів уточнити, чи змінилось щось в процесі реформування для жителів районів, для сільських жителів, і чи як взагалі поставлена співпраця із ОТГ? Ну, по-перше, ми не поділяємо жителів на жителів району, сільського місцевості, міського. Це всі громадяни України, які мають мати доступ однаковий, рівний до набуття державних послуг, які забезпечена дання держава. Я хочу зазначити, що давайте говорити просто з цифрами статистики. На сьогоднішній день на Миколаївщині 84% дітей, що народжуються у всіх пологових будинках, відразу отримують свідоцтво про народження. Незалежно, чи це пологовий будинок міста Баштанка, чи це пологовий будинок СМТ Доманівка, чи це пологовий будинок міста Миколаєва. Взагалі 84%. Це найкращий показник сьогодні на теренах нашої держави. 40% дітей, які народилися і отримали свідоцтво про народження, вони завдяки нашим працівникам паралельно отримують документ про реєстрацію місця проживання. Але сьогодні уряд пішов далі. Сьогодні за ініціативою уряду впроваджується в життя проєкт, який має назву «Е-малятка». Що це таке? Це коли мати чи батько, які стали батьками маленького нашого громадянина, пологового будинку, заповнюють одну заяву, і поки ця дитинка знаходиться в пологовому будинку, вони отримують більше 8 послуг від держави. Це і свідоцтво про народження, це і місце при реєстрації, це і ідентифікаційний код, це і єдиний демографічний реєстр присвоєння номеру, багато-багато іншого. Вже «Е-малятка» почали працювати в місті Києві, в місті Сумах, в місті Кривому Розі. На сьогоднішній день ми готуємося до відкриття цього проєкту на теренах міста Одеси, і я думаю, що ми зробимо все для того, щоб місто Миколаїв і місто Херсон також були в черзі перших міст на теренах нашої країни, де буде запроваджено цей проєкт. Тому що незалежно від того, де
проживає людина, де вона мешкає, незалежно від того, яке транспортне сполучення, людина повинна отримати весь комплекс послуг. Чому? А тому що набуття комплексу послуг – це підняття рівня індексу щастя нашої людини. Ви начебто вклалися, я забув нагадати, що прошу вас відповідати не більше 2 хвилин, щоб всі встигли поставити всі запитання. Будь ласка, колеги, питання. Роман Іванович, все-таки повертаючись до реформи, власне, реформи системи юстиції, таке глобальне, насправді, запитання, тому що от ви, коли почали говорити у своєму 5-хвилинному звіті про реформування, ви наголошували передусім на тому, що йде скорочення апаратної надбудови, що дасть змогу там зекономити певні кошти, спрямувати ці ресурси там в якісь інші напрямки і так далі, і так далі. Але ж це не сутність реформи. Ну, безумовно. Скоротити апарат – це не зробити, скажімо так, роботу системи юстиції дуже ефективною. Чи бралася до уваги під час реформування системи юстиції України якийсь міжнародний досвід, якісь сучасні напрацювання, і чи, скажімо так, вони можуть бути застосовані в Україні зараз в наших умовах? Чи може вона бути усучаснена система нашої юстиції української зараз до якихось стандартів міжнародних, насправді? Дякую. Відповідь з 2 частин. Перше, мабуть, не досить я є адресатом даного питання. Чому? Тому що все-таки ми є виконавцями рішення уряду щодо реформування органів юстиції. Саме вас реформують. Так. Уряд прийняв рішення. Ми виконуємо постанову уряду. Але я впевнений, що брався досвід і аналізувалося. Я впевнений, що бралися рекомендацію і Міжнародного валютного фонду, тому що це вже була багаторічна вимога валютного фонду, що нам треба зменшувати видатки на адміністративний апарат. Сьогодні запровадження того самого проєкту «Дія», діджиталізація багатьох державних послуг, впровадження електронного документообороту – це є загальнодержавним шляхом до реформування державного апарату. Тому, безумовно, я думаю, що результатом цієї реформи стало багаторічне напрацювання європейської думки щодо створення і функціонування державного апарату. І я впевнений, що це не останній ще крок. Ми будемо змінюватися. Чому? Тому що на помилках ми вчимося, ми залишаємо найкращі надбання, обираємо десь якийсь негатив. Чому? Тому що в юстиції ще багато, дуже багато різних векторів, які треба реформувати. Це і пенітенціарна служба, це і служба пробації, це і розвиток інституту медіації в Україні, і розвиток інституту надання безоплатної правової допомоги, багато іншого. І сьогодні ми завдяки нашим міжнародним партнерам, міжнародної правової думки, я думаю, що маємо пройти цей шлях. А ми тут на місцях повинні забезпечити, щоб люди були задоволені цією дорожньою картою. Про мету все ж таки реформування ви не можете сказати, тому що не є ідеологом. Запитання було будь-якому того, що разі це не реформа. Мета – це забезпечення більш ефективного функціонування державного органу. Тобто не просто економія за рахунок того, що частина апарату? Так, будь-яка мета – це ж дуже-дуже велика кількість складових. Економія фінансових ресурсів – це одна маленька складова. А це і швидкість прийняття рішення, це і меншість у цих людей, посадових осіб, які створюють якусь там паперову надбудову в прийнятті рішення. Ви бачили звіт представника уряду, коли говорив, що біля декілька десятків тисяч звітів, які надавалися до Кабінету міністрів України, взагалі ніхто не читав. Але була дуже велика кількість людей, які формували цю звітність, які акумулювали, які пилякою прибували цю звітність. В цьому був сенс роботи. Так. Дякую. В сюжеті колеги в єдиному просторі звучала цифра, працює 2 державних нотаріуса. Так. Це на всю область, а чи не замало? 2 людини всього. І далі запитання ще і в рамках реформування мав би стартувати проєкт «Сільський нотаріус». Хотілося б дізнатись, чи запрацював і наскільки успішний, якщо працює? Безумовно. По-перше, трошки помилкове твердження про 2 нотаріуси на всю область. Це 2 державні нотаріуси, які працюють безпосередньо у 2-й Миколаївській державній нотаріальній конторі. Так, це не 100% заповнення штату. Але я з певністю можу говорити, що місто Миколаїв і мешканці міста Миколаєва 100% забезпечення надання нотаріальних послуг. Чому? Тому що у нас, окрім 2-ї, є ще 1-ша,
третя нотаріальна контора, четверта нотаріальна контора і п'ята нотаріальна контора, які розміщуються на теренах міста Миколаїв, які мають певну ту чи іншу штатну забезпеченість. Але у нас ще на місті Миколаєві, в місті Миколаєві працює найбільша кількість приватних нотаріусів, які на такому самому високому професійному рівні забезпечують надання нотаріальних послуг нашого населення. І коли ваші колеги-журналісти були в приміщенні Державної нотаріальної контори, я думаю, що саме головне, що ви не побачили, те, що було 5 років потому, ви не побачили шалених черг. Це про що говорить? Що і нотарі оптимізували порядок надання своїх послуг, вони поки справляються. Я безумовно бажаю, щоб в нас було більше нотарів. Але 43 стаття Конституції говорить, що примусова праця у нас заборонена. Ми не можемо змусити людей працювати. Але я завжди запрошую, якщо ви правник, якщо у вас є свідоцтво на право на нотаріальну діяльність, приходьте, ми забезпечимо вас роботою. Крім того, у нас є 10 державних нотаріальних контор, які потребують сьогодні, конче потребують сьогодні нотаря. Ми чекаємо на вас. Про сільського. Сільський нотаріус. Це проєкт, який передбачає надання розвиток іншого інституту, не секретаря сільської ради, як особа, яка може надавати послуги, що прирівнює до нотаріальних дій, а іншого, так ми називаємо локах сільського нотаріуса, який би мав більшу кількість повноважень. Але тут є проблематика. Для цього орган місцевого самоврядування повинен, перш за все, передбачити штатну одиницю в своєму штатному розписі цієї людини. Знайти людину, яка має вищу юридичну освіту. І ця людина має рахуватися в цьому органі самоврядування і пройти стажування в державній нотаріальній конторі на протязі одного року. Після цього стажування ця людина має в Міністерстві юстиції скласти іспит на право заняття цієї діяльності. В разі позитивного складання іспиту вона може приступити до виконання функцій, пов'язаних з нотаріальним, з більшим колом повноважень, аніж має секретар сільської ради або інша посадова особа. Сьогодні цей інститут на теренах Миколаївщини нема зацікавлених осіб. Тому ми забезпечуємо нотаріальні послуги саме професійними нотаріусами. В кожному районному центрі є державний нотаріус або приватний нотаріус. Якщо немає державного нотаріуса, 100% цей районний центр перекривається послугами державного нотаріуса іншого округу, а приватний нотар є 100%, хоча б один, в деяких районах і по два. І на сьогоднішній день ми бачимо, що ці послуги надаються в тому об'ємі, в якому це потребує люди. Зараз, секунду, у мене уточнення. От знову ж таки, повертаючись до будинку юстиції, ви сказали, зокрема, про те, що крім цього є багато відділів, де нотаріуси. Яка це частина от вашої системи надання послуг юридичних? Це просто зібрали в одному місці тих, хто найбільш запитаний, до кого найчастіше звертаються люди. Для чого, в принципі, було збирати їх саме в цьому будинку? Саме на майданчику? Так. Дивіться, ми говоримо про класичну структуру органів юстиції. Єдине вікно свого року? У нас є система органів державної реєстрації актів цивільного стану. Є система виконання рішень суддів, Державна виконавча служба, і є система державного нотаріату. Це класичні органи і установи юстиції, які надають послуги нашим громадянам. Ми зібрали на одному майданчику представників всіх трьох органів. Для чого? Давайте просто як простою мовою поговоримо. Приходите ви до нотаря оформлювати спадщину. Або там продавати будинок свій. А вам нотар каже, ви знаєте, у вас в реєстрі є заборона державного виконавця на продаж. І ви їдете в інший бік міста для того, щоб розібратися у виконавця, що там трапилось, де який штраф у вас з'явився. А потім вам кажуть, ви знаєте, у вас там раніше була буква І, а зараз буква І з двома крапками. І. І вам треба їхати в інший бік для того, щоб в відділі державної реєстрації актів розібратися, що трапилось. Ми намагалися зібрати на одному майданчику ті органи, які дадуть змогу людині не їздити, не витрачати час. Людина пішла до нотаря, якщо їй потребує тут же консультація актів цивільного стану, вона спускається. Тим паче, наш відділ OpenSpace, він може обслуговувати всіх громадян України, незалежно від місця проживання, і отримувати відповідні документи тут на місці. Так само Державна виконавча служба. Так, вони прив'язані до певної територіальності. Але якщо ви не знаєте, що з вами трапилось, ви можете прийти, тут вам можуть
якщо ви сторона справи, надати електронний доступ до вашого справи виконавчого провадження, надати консультацію, надати роз'яснення, допомогти написати скаргу або заяву, або щось інше, для того, щоб просто на одному майданчику ви можете виконати і скористатися повним переліком послуг, які надають органи установи юстиції міста Миколаєва в даному випадку. Дякую. В Україні діє успішна програма «Чужих дітей не буває». І вона стала яскравим прикладом того, як уряд може піклуватися про мешканців України. Питання. Наступною ініціативою була муніципальна няня та відповідальне батьківство. Які результати, можливо, якісь перші успішні моменти муніципальної няні в Миколаєві, Херсоні чи Одесі? Давайте говоримо, що цей інститут трошки відноситься до органів соціального захисту населення, да? І ми можемо говорити про те, що ті органи, вони дійсно багато проваджують роботу для того, щоб допомогти і в якості цього інституту. Ми паралельно по цьому проєкту, ми разом з нашими партнерами системи безоплатної правової допомоги розвиваємо проєкт сімейного радника. Сімейної радниці, яка допомагає не тільки вирішувати сімейні питання, а і мінімізувати прояви домашнього насильства, покращити інститут захисту, надання допомоги людям, які постраждали внаслідок домашнього насильства. Чому? Тому що суб'єктами цього інституту можуть бути не тільки чоловік і дружина, а і діти, а і наші батьки, які проживають однією родиною. Тому давайте так підведемо рису, що будь-який прояв ініціативи щодо запровадження допомоги людини на волонтерських засадах, як це робить у нас інститут громадського радника, на засадах державних, як це робить у нас система надання безоплатної правової допомоги. В будь-якому разі, якщо навіть одна людина отримала цю допомогу, це вже є позитив. Чому? Тому що третя стаття Конституції говорить, найвища соціальна цінність у нас – людина. Щодо програми «Чужих дітей не буває», якийсь раз яскравий приклад? Яскравий приклад, знаєте, різні можна говорити приклади. Коли ми починали, за рік у нас було 39 мільйонів стягнення за заборгованості по аліментам. На сьогоднішній день, за 2019 рік, ми маємо більше 200 мільйонів гривень стягнутих. Приклад? Приклад. Давайте згадаємо приклад, який дуже довго людина збирала борги перед своєю дитиною, а потім заборонив виїзд за кордон і одним платіжним дорученням 502 тисячі гривень дитини було перераховане. Це приклад? Приклад. У нас були приклади, коли 95 тисяч гривень одним платіжним дорученням перераховане. Всі ці гроші надходять в родину? Ці гроші надходять на рахунки, які використовуються для забезпечення дитини. Якщо дитина виховується з матір'ю або з батьком, значить на рахунок того батьків, з яким проживає дитина, знаходяться гроші, які мають піти на забезпечення розвитку, виховання і життя дитини. Чи існують приклади з юридичної точки зору, коли дитина сама може використовувати гроші, отримані з аліментів? Безумовно, у нас певний період часу наступає за віковим цензом, коли дитина може прийняти рішення і щодо визначення свого місця проживання, да, з одним з батьків. У нас є практика, коли батьки не тільки сплачують аліменти на користь дитини, передаючи гроші тій частині подружжя, з якою дитина проживає, але відкривають окремі рахунки для того, щоб акумулювати певні суми коштів до досягнення дитиною повноліття. Такі є інститути, це передбачено сімейним кодексом. Я хочу сказати, що дуже велика кількість користуються людей. Особливо даним інститутом користуються батьки-іноземці. Я особисто був свідком, коли батько італієць через італійський суд намагався визнати право проживання дитини за ним, а італійський суд його підтримав, тому що там законодавство трошки інше. Наші суди не легалізували це рішення, але він через національне наше судочинство добився того, що йому дозволили відкрити певні рахунки для того, щоб акумулювати гроші для дитини, для навчання, яке наступить після закінчення школи. Я був цим свідком, батько італієць, мати громадянка України. Дитина сьогодні забезпечена. До речі, щодо аліментів. Зараз правила стали більш жорсткими.
для аліментників. І під відповідальність попадають і жінки. На Миколаївщині скільки таких випадків? Відомо, так, може? Так, ви знаєте, чомусь так історично склалося. Говорять, що якщо заберемо з пулемета, це виключно батько. Ні. Відповідно до сімейного кодексу, у нас і батько, і мати несуть однакові обов'язки за виховання дитини і за її матеріальний стан. У нас в провадженні виконавчої служби знаходиться більше 700 виконавчих проваджень, де боржниками виступають саме жінки. Більше 700 в Миколаївській області. Є і негативна тенденція. А чоловіки скільки? Ну, чоловіки – це тисячі, да? Набагато більше. Більше, да. Але більше, так. Да. Чому? Ну, тому що наша судова практика, яким чином так склалося, що частіше дитина залишалася мешкати з матір'ю. І тому обов'язок сплачувати аліменти було покладалося на ту особу, з якою дитина не проживає. Якщо питання в іншому порядку, то, безумовно, майже 1740 з гаком цих виконавчих проваджень. Ну, я думаю, що це статистика, яка говорить про те, що все-таки не однобокова ситуація, і є різні приклади. До речі, я перепрошую, по аліментах ще є запитання. Коли ми розмістили анонс на сторінці на Фейсбуці вашого звіту, користувач Михайло Горенко поставив одразу кілька запитань, які стосуються саме аліментів. Ну, на одне практично ви відповіли щодо того, чому суди нехтують правами батька під час розгляду справ. Ви сказали, що все ж таки понад 700 зафіксовано аліментниць, не аліментників, так? Так. Бо він саме питався, чи не є це доказом того, що судді повністю на стороні батьків як джерел фінансування. Є вже зміна, так, в цьому? Я готовий трошки ширше відповісти на цю ремарку. Ми говоримо про судову практику. На сьогоднішній день, якщо проаналізувати судову практику, вона змінюється. Сьогодні частіше суди стають на сторону батька, залишаючи дитину з батьком. Чому ця ситуація виникла? Чому така практика виникла? Я собі особисто поставив це питання і почав досліджувати просто нормативно-правову базу. І побачив, що є ряд міжнародних правових документів, які мають статус національного законодавства, це, наприклад, конвенція про права дитини, до якої наша країна приєдналася, а у нас за Конституцією міжнародні правові документи, до яких приєдналася наша держава, які ратифіковані у відповідному порядку, вважаються частиною національного законодавства. Але є ще і декларація про права дитини 59-го року. Вона не є частиною національного законодавства, але вона є тим наповнюючим об'єму міжнародно-правових актів, які використовуються в практиці Європейського суду з прав людини. І саме ця декларація, вона передбачає невід'ємне право дитини бути невід'ємним від матері. Тобто ця декларація 59-го року, вона вже зазначила тоді, що дитина має превентивне право бути разом з матір'ю. І тому, мабуть, і склалася ця судова практика. Але сьогодні суди вже йдуть здебільшого по-іншому. Вони дивляться на поведінку батьків, вони дивляться на моральний стан, на можливість забезпечення сталого розвитку дитини. І ще треба не забувати, що все-таки у нас судовий процес – це процес змагальності сторін. І ми не повинні нехтувати своїм правом на доказування своєї правоти в судовому порядку і відстоювання правоти. Але я закликаю всіх сторін. Життя і доля – це така важка дуже річ. Але не вирішуйте свої особисті відносини, використовуючи інтереси дитини. Тому що дуже часто спірні моменти виникають, коли один чи інший з батьків, намагаючись створити якусь ситуацію помсти або ще, використовують права дитини. Дуже часто це трапляється. Але це цього робити не можна. Це моральний аспект. Озвучу швиденько всі запитання, які поставив наш глядач, бо, ну, звичайно, вони доволі фахово. Я вас прошу просто більш стисло відповідати. Виходячи із того, про що ми щойно говорили, наскільки реалізовано на практиці право рівності обох батьків в частині виховання дитини і в частині матеріального забезпечення? Чи воно вже реалізовано, чи... Давайте так. 141, якщо мені пам'ять не відміняє, стаття Сімейного кодексу, говорить, що обоє з батьків мають рівні права і обов'язки по вихованню дитини. Рівні.
186 стаття Сімейного кодексу говорить про те, що існує інститут перевірки цільового використання аліментів. Цей інститут має працювати за двома етапами. Це або проводиться за допомогою органів соціального захисту населення, або за відповідною заявою сторони, яка вважає, що є правопорушення, до суду. І судді можна навіть поставити питання щодо зменшення розміру аліментів. Коли ми говоримо про те, чи створено належний інститут, я хочу сказати, що ні. Належний інститут, мабуть, не створено. Чому? Тому що органами соціального захисту населення не відбудовано повний об'єм підзаконного нормативно-правового акту, який дав би в повній мірі відповідь на це питання. Сьогодні органи соціального захисту вирішують це питання за заявою одної сторони, яка вважає, що нецільове використання аліментів платежів. Відбувається те, що вони приходять до школи, питають, там, чи дитина не прогулює уроки, да, там, чи вона вдягнена, чи вона накормлена. Але от момент цільового використання, він дуже важкий. Пов'язане запитання, як отримати звіт про цільове використання аліментів? Оцього механізму ну, в судовому порядку, безумовно, може зажадати. Але давайте поговоримо трошки простою мовою. Скажіть, будь ласка, якщо людина отримує аліменти і купує дитині портфель, це цільове використання? Цільове, да? Бо гроші тільки на дитину мають бути. Але якщо мати, наприклад, купує бензин на заправці, заправляючи автівку для того, щоб дитину завести до школи. Ну, начебто, але можна поставити питання дуже таке моральне і дуже важке. Однозначної відповіді немає для того, щоб це відповісти. Я думаю, що найкращий спосіб, якщо людина бачить, що існує нецільове використання, вона може поставити питання в суді. Найкращий спосіб для того, щоб в судовому порядку зажаждати від іншої сторони оцього звіту. Тому що органи соціального захисту населення, на жаль, в повній мірі комплексу цієї документації зажаждати не можуть. Дякую. Це моя порада. Колеги, два запитання, потім ще буде одна тема і потім як встигнемо. Дякую. Роман Іванович, таке коротеньке запитання. В Україні останнім часом, вже декілька років, так починає активно розвиватися і працює система центрів надання адміністративних послуг. Справа в тому, що ми, було в практиці, в роботі там спілкування з представниками ЦНАПу Миколаївського, вони сказали, що вони могли би надавати набагато більше послуг наразі нашим громадянам, якби існувала певна, скажімо так, не уніфікація, а от об'єднання електронних реєстрів, які існують у різних, скажімо так, структур державних українських. От, але поки що цього немає. Чи є практика у системи юстиції якогось цього взаємообміну електронними Конечно. Реєстрами? Ну, розкажіть, будь ласка, про це. Дивіться, дякую. Ну, по-перше, вже і ЦНАПи ми підключаємо до наших реєстрів. У нас є реєстр органів державної реєстрації актів цивільного стану. Да? У нас є АСВП, реєстр органів державної виконавчої служби, і до нього є частковий доступ відкритими реєстрами боржника, і якщо ви є стороною провадження, то ви можете за своїм кодом зайти вдома до цього реєстру, подивитися на свою справу. У нас забезпечення повний обмін інформацією, тому що наші нотарі, вони також є державними реєстраторами, у них є обмін інформацією з реєстрами ДЗК, Державного земельного кадастру. Але сьогодні в Україні формується електронний майданчик, мета якого створене об'єднання всіх електронних реєстрів, які існують в країні. Тому що дуже велика кількість. Окремі реєстри є в системі Міністерства внутрішніх справ, окремі реєстри є в системі органів юстиції, земельного кадастру. Реєстр територіальної громади у нас сьогодні, на щастя, в Миколаєві він є, не всі міста цим володіють. В Миколаєві він створений і вже почав діяти. Для того, щоб людині не треба було бігати, щоб цей майданчик не тільки був фізичний, але ще й електронний для задоволення всіх потреб. Я думаю, що дуже в недалекому майбутньому ми побачимо цю послугу в дії. Роман Іванович, у вашій відповіді ви згадали про реєстр земельного кадастру. От навздогін, якби запитання. Ваше особисте ставлення як громадянина і як представника системи юстиції до того, що в Україні можливий бути відкритий ринок землі, про що зараз іде серйозна мова і вже законопроект розглядався у Верховній Раді України. І на вашу думку, чи можливе це зараз, не з точки зору там політики, я не знаю, якихось моральних питань чи ще чогось іншого, а з точки зору, скажімо так, системи чинного законодавства,
Чи в наших законодавчих умовах взагалі можливе зараз відкриття ринку землі? Дякую. Добре, тоді дозвольте мені відповідати все-таки як просто як правнику, як людини, а не як чиновнику. Да? Розглядаючи питання відкриття ринку землі, я як людина стою на тому, що його треба відкривати. Чому? Тому що я закликаю і політиків, і чиновників, і ті, хто спекулює на темі цього інституту, перестати говорити неправду, а почати говорити правду. Давайте говорити, що ринок землі офіційний, легальний в нашій державі є. Шановні, говорячи про те, що ми не відкриваємо ринок землі, ми повертаємося до часів Радянщини, коли у нас сільські мешканці не мали паспортів для того, щоб вони не могли поїхати працювати в місто. І на сьогоднішній день бабуся, яка отримала пай земельний, але ж вона не отримала земельну ділянку, вона отримала документ про пай. Це такий віртуальний папірець. Чому нема ринку землі? Тому що землю можна продавати, пай не можна продати. Вона не може скористатися своїм правом відчуження цієї земельної ділянки. Але ми з вами, як мешканці міста і як прості громадянин, можемо звернутися до відповідної державної органів і отримати оті 2 гектари, про які всі говорять. Да? Так, я вам розкрию секрет. Якщо ми з вами отримаємо ці 2 гектара, наступного дня, маючи повний пакет документів, ми можемо з вами піти до нотаріуса і укласти договір з купівлі-продажу цієї земельної ділянки на абсолютних легальних основах. І я хочу сказати, що в кожній області тисячі договорів купівлі-продажу роками оформлюються. Так вибачте, цей ринок є. І це земля сільськогосподарського призначення, якщо я не помиляюсь. І всім хочу нагадати. Так чому, скажіть мені, будь ласка, я як житель міста можу скористатися цим правом, а бабуся не може? Так, в який спосіб буде відбуватися повне відкриття ринку землі? Які будуть важелі гарантії для того, щоб забезпечити розвиток країни? Які будуть об'єми землі, які можуть бути у власності однієї особи або юридичної особи? Чи це буде іноземці, чи це буде громадян? Це інше питання, на яке я не можу відповісти, тому що ми не знаємо, як законодавець наш прийме цю законодавчу базу. Але якщо говорити про інститут ринку землі, давайте говорити правду, він є. Він є всі 28 років нашої незалежності. Це скритий ринок продажу землі. На мій погляд, люди, які виступають проти ринку землі, це ті люди, які ще от безкоштовно не забрали всю землю. Тому що ще безкоштовно її не дають. От коли вже не буде що розбирати, тоді вони будуть агітувати за відкриття ринку, тому що можна продати і заробити. Давайте будемо чесними. Ринок землі є. Він трошки спотворений. Він трошки амбітний, але він є. Ось і все. Це моя позиція особиста. Продовж теми, Роман Іванович, мені навіть страшно подумати, скільки буде ошуканих тих самих бабусь, тому що вони на сьогодні не готові торгуватися і визначати ціну за цю землю. Ну, безумовно, держава має встановити нижчу граничну ланку, граничну ціну, за якою нижче за якою не може бути продана земля. Безумовно, це ризики є. Але це вже питання до нашого законодавця, як прописати ту нормативну базу, як прописати гарантії і противаги для того, щоб захистити громадянина і захистити державу в цілому. Це питання вже до законодавця. Ми з вами були свідками територіального відділення. Ви як керівник виїжджали в райони, в села, зустрічалися з людьми. Десятки, сотні звернень ошуканих на той час так недобросовісними орендарями, тобто орендодавці, так? І ви були заступником керівника штабу антирейдерського, штабу, так, який був створений у 2017 році. Миколаївщина, здається, була першою областю, де було після Миколаївщини було прийнято рішення щодо відкриття цього інституту. В цьому році тоді у вас була команда. Ви не були один представник у Миколаєві південного, так, відділення регіонального зараз? У мене і зараз є команда, велика команда. Раніше вона була тільки в місті Миколаєві і Миколаївській області, а сьогодні вона поширюється на територію всього південного регіону. І навіть АРК Крим і місто Севастополь.
наша велика команда. Південне міжрегіональне управління юстиції. З антирейдерським штабом. Чи буде він заснований і цього штаби, року? Я також думаю, що не зовсім адресат на це питання. Антирейдерські штаби, вони створювалися відповідно до розпорядження голови певної відповідної облдержадміністрації. Все ж таки, це логічніше буде зробити всю хвилину, щоб ви потім пояснили. Я думаю... Так чи ні, я маю на увазі те, що я хочу сказати. Бо ми вже практично традиційно і в березні минулого року, коли ви звітували, ми так само спілкувалися із представником в Радіївського району. І сьогодні ми записали телефоном коментар Світлани Бунієвської, депутатки в Радіївської районної ради, про те, наскільки ефективно спрацювали антирейдерські штаби і чи спрацювали, пропоную послухати її думку. Я можу сказати про ефективну діяльність у нашому районі цього штабу і взагалі обласного штабу. Потрібно повернутися на 2 роки назад, на 2-3 роки назад, прослідкувати вирішення цих проблем усіх людей та підприємств. Ну, можу я передбачити те, що ні в кого нічого не вирішилося. От в Радівському районі проблеми не вирішено жодної. Люди залишилися зі своїми проблемами на тій же самій точці. Ствердження про те, що повернули одну земельну ділянку, наприклад, одному якомусь власнику, і говорити це як ефективну діяльність, і, ну, я думаю, що це не зовсім те, що людям би було потрібно. Одна ділянка була, якщо повернута, то тільки тому, що рейдер Ханаян, наш прославлений, з усіма своїми поплічниками не встигли зареєструвати підроблений договір оренди. Там, де йому це вдалося, вже роками нічого не можна вирішити. В діяльності рейдерів що? Основне те, щоб знайшлися зацікавлені у винагороді за злочини люди, які підробляють підписи, здійснюють незаконну реєстрацію, і все, ходи в суди. В судах люди сидять і також є свої заінтересовані, і в них основне те, щоб затягнути справу, закрити її, так як люди не мають можливості в судові засідання проти нашого рейдера злопам'ятного, нахабного, знайти адвоката. Тобто на тій самій точці, як ми розмовляли в 17-му році, в 18-му нічого не змінилося. Ті люди, які твердо вирішили забрати свої земельні ділянки, доказати, що договорів оренди не було, що підписи підроблені, так вони ходять і до сьогоднішнього дня. І акції протесту не допомагають, і нічого не допомагає. Що свідчення жителів Радіївщини, саме про всі порушення, земельні, рейдерські, були озвучені навіть в засіданнях Кабінету міністрів, якщо не помиляюся, в 2018 році. Будь ласка, коментуйте. Так, ці порушення розглядалися на Кабінеті міністрів, і я особисто, і пані Світлана Бунієвська, ми були учасниками цього зібрання на урядовій комісії. Я б зазначив би трошки по-іншому. Так, 100% проблема в Радіївщині не вирішена. Але говорити про те, що вона не вирішена взагалі, ми не можемо. Особисто мною, моїми заступниками і представниками земельного управління були виїзди в Радівку, і ми оформлювали акти щодо передачі земельних ділянок з користування однієї особи володільцям. І, наприклад, навіть пані Світлана Бунієвська також була учасником, коли ми фіксували передачу земельної ділянки, саме її, які їй належать, і ряд людей все-таки були захищені. Ряд питань важко поки що давати відповідь. Чому? Тому що ряд питань є предметом дослідження в рамках кримінального провадження. І поки у нас слідчі і суд не визнає, що ті чи інші питання були порушені, тому ми не можемо. Ряд питань, це дуже довго тягнеться, воно, я знаю, стоїть на контролі в прокуратурі це питання, в органах національної поліції. Деякі питання потребують вирішення саме через кримінальне судочинство. Але я закликаю не тільки мешканців Врадіївки, а і взагалі мешканців всієї нашої країни. У нас працює дуже розгалужена професійна система професійної безоплатної правової допомоги. Перед тим, як укладати договір оренди земельної ділянки, прийдіть до наших працівників, і вони абсолютно безкоштовно дадуть консультацію. Знаєте, чому для мене, на жаль? Для мене, на жаль, що після нашого запровадження цього інституту у Врадіївці
Тільки одна чи дві особи звернулися до центру БПД щодо консультації по договору оренди земельної ділянки. Але були інші, і пані Наталія була свідком, коли бабуся говорила, ви знаєте, в мене забрали землю. А скажіть, будь ласка, ви читали цей договір? Вам, чи може вам підсунули? Та ні, не читала. А чого не читали? Ну, ви знаєте, ніхто не читав, а я що, читати буду. Але, я підписала просто так. Я особисто бачив договір, який двічі подовжувала людина, яка вже давно померла. І таке є, і таке є. Тому я закликаю, будь ласка, приходьте до Центру безоплатної правової допомоги, отримайте консультацію безкоштовно, а потім вже приймайте рішення щодо підписання або відмови від договору оренди земельної ділянки. У нас залишається 2 хвилини або одне розлоге запитання, або 2 коротенькі. Дивіться. У мене питання щодо реєстрів, про які ви вже згадували. Наскільки безпечні от ті, котрі зараз є, і наскільки стане кращим, зручнішим для людей створення єдиного реєстру? Бо на сьогодні, наприклад, да, щоб оформити ту ж спадщину, людина стикається з тим, що їй потрібно їхати, долати там певні кілометри, якщо це в іншому місті або в селі чи райцентрі. Наскільки оці реєстри, ну, будуть сприяти покращенню обслуговування людей в цьому питанні? Давайте я просто приведу приклад, який буде відповіддю. Скажіть, будь ласка, де ви народилися? В Баштанці. У нас хвилина. Вам, якщо вам потрібно свій витяг про державну реєстрацію вашого народження, вам не потрібно сьогодні їхати в Баштанку. В будь-який відеодрац, який найближче до вас знаходиться, заходите, максимум, там 26 хвилин у вас буде цей документ. Чому? Тому що це реєстр, і ми повністю ввели цю документацію. Для вас це зручно? Зручно. Тому забезпечення функціонування сталих реєстрів, захищених реєстрів допоможе людині отримати послуги в мінімальний термін. Але над цим треба працювати. Ще вдогоночку питання. Декомунізація. Оці всі декомунізовані назви, вони ж зараз часто в документах вимагають, я знаю, є такі випадки, поставити печатку про те, що декомунізували вулицю, проспект, наприклад. Да? Наскільки це правомірно? Ви розумієте, якщо вимога відповідає закону, то вона має відповідати виключно тій нормативній базі, яка в нас діє. Печатка повинна ставитися? Про те, що змінили назву. На початку, щоб обіцяли, що цього не буде. Ви знаєте, ну, я думаю, що краще давайте побачимо цей документ, в якому і хто вимагає. І досліджуючи нормативну базу, ми зможемо з вами разом відповісти на це питання. Ну, віртуально я не можу так взяти на себе відповідальність і фахово вам відповісти. Дякую, дякую вам, дякую, шановні колеги. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.